Негода вщухла, шляхи розблоковані, але попереду снігові снігопади, вітер і потепління. Нетуристичне Прикарпаття, сумні будні залізничних станцій відомих гірськолижних курортів. США більше не будуть світовим жандармом. Дональд Трамп про вихід американців із Сирії. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Почнемо з останніх фронтових зведень. Російські бойовики зірвали процес розмінування в районі Мар'їнки під Донецьком. Українська сторона, ОБСЄ та ватажки незаконних збройних формувань домовилися, що сьогодні з 10-ї години розпочнуть саперні роботи. Однак бойовики в останній момент відмовилися забезпечити режим тиші під час розмінування. Українська сторона наголошує, що без огляду прилеглих територій саперами не може гарантувати безпеки людям, які перетинають лінію розмежування. І сьогодні ж уночі російські найманці обстріляли українські позиції поблизу Пищевика на півдні Донеччини. Минулої доби окупанти 7 разів відкривали вогонь на сході країни. Жоден боєць не постраждав. Найманці з мінометів обстрілювали Гнутове на Маріупольському напрямку. А з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї били неподалік Пісків та Красногорівки під Донецьком. За інформацією розвідки, двох бойовиків знищено, одного поранено. Наші захисники впевнено тримають оборону. На позиціях біля Донецька побував Ігор Левинок. Передова неподалік Донецького литовища. На одному з армійських опорників нас зустрічає вона. Я навідник АГС. Цю жінку звати Ольга. Зізнається, ще 2 роки тому вона й уявити не могла, що таке АГС. Автоматичний станковий гранатомет – це серйозна зброя, з якою боєць тепер майстерно вправляється. Формувальник хлібобулочних виробів 4-го розряду. У мирному житті Ольга працювала на різних роботах – у пекарні, помічником вихователя в інтернаті і навіть адміністратором у готелі. Та на початку 2017-го пішла на фронт. Тут я живу. Це комашка. Собаку Ольга забрала з дому ще цуценям. Тепер невеличкий бліндаж ділить на двох із комашкою. Тварина часто відчуває небезпеку. Перед ворожими обстрілами ховається в укриття. Вона просто буде такого лісти визвуватись. На позиції Ольга не просто солдат. Жінка – командир цього військового опорного пункту. За плечима у неї досвід боїв у Мар'їнці. В разі ворожої атаки організовує оборону, керує вогнем у відповідь. Бойовики в сусідній лісосмузі. І хлопці кажуть, їм тут зовсім не переливки. Ну, хай попробують. Удома в Ольги 2 синів, вже підлітки. Чоловік теж захищає Україну в іншому підрозділі. А як ви з ним бачитеся? Рідко. Батьки, ну, підтримують. Діти, ну, чекають. Окопи, багнюка, сирість та холод. Обстріли – постійна напруга. В таких умовах навіть міцний чоловічий організм часто не витримує. Солдати хворіють, відправляються у шпиталь. Ольга теж підхопила кашель. Утім, звідси нікуди. Ліки є. Я вже не кашляю. Це вже все. Фініш. Кашель був. Ми чуємо. Я теж. Попри все, Ольга лишається в окопах зі своїми бійцями. Єдине, з чим звертається до благодійників – допомогти придбати їй навігаційний планшет для кращого коригування вогню по ворогові. Телефон не тягне програму. Зовсім не тягне. Планшет було б чудово. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер». Рада національної безпеки та оборони України підтримала додаткові санкції щодо фізичних та юридичних осіб Російської Федерації. Таке рішення ухвалили на засіданні напередодні. Обмеження стосуються російських компаній та бізнесменів, політиків та депутатів, силовиків, які активно підтримували агресивні дії проти України чи сприяли їм. Санкції торкнуться і організаторів так званих виборів на окупованих територіях Донецької та Луганської областей, а також військових, судів і правоохоронців, причетних до незаконного захоплення українських моряків у Керченській протоці 25 листопада 2018 року. Україна подаватиме касаційні скарги на рішення так званого Київського районного суду Сімферополя щодо запобіжного заходу військовополоненим морякам. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила омбудсмен Людмила Денісова. І додала, якщо цих скарг не задовольнять, то українська сторона звернеться до Європейського суду з прав людини. Напередодні так званий Верховний суд Криму відхилив апеляцію на арешт іще 5 моряків. Тож усі 24 військовополонені перебувають у московському СІЗО до 24 січня наступного року. Нагадаю, російські військові захопили українців у полон 25 листопада біля берегів анексованого Криму.
У Полтавській області відновили рух транспорту. На проблемних ділянках досі чергує снігоприбиральна техніка та рятувальники, діють пункти обігріву. Попри певне покращення ситуації на автошляхах, ДСНС укотре звертається до водіїв центральних та північних регіонів з проханням утриматися від поїздок. Синоптики прогнозують складні погодні умови у найближчими днями. Станом на ранок негода знеструмила 104 населених пункти і у 5 областях. Змерзлі та шоковані – це про пасажирів «Укрзалізниці», що необережно вирішили відпочити у Карпатах. Багато тамтешніх вокзалів непланово або взагалі зачинені, а туалети краще оминати 10-ю дорогою. Жанна Дучак проїхалася станціями найвідоміших курортів Прикарпаття. І от що побачила. Курорт – це село Миколижин. Щороку сюди з'їжджаються тисячі туристів. Найбільше зимою, розказує місцевий таксист Богдан. Ну, приїхав, може щось повезе, а може не повезе. Зараз має бути Київ-Ворог. Перше, що бачать туристи на пероні – ось цю занедбану будівлю, яку і вокзалом назвати важко. Зараз так, як я думаю. Ні, ну, якщо чесно, очікувалося чогось ліпшого, тому що ну, це таке визначне місце, досить визначне, а вокзал – ну, жахливо. Та справжнє жахіття починається всередині. Замість звичних вбиралень тут допотопні туалети з дірками в підлозі, страшенний сморід і антисанітарія. Це зал очікування на залізничній станції в Миколичині. У цій невеликій кімнаті є кілька десятків старих чи радянських залізних крісел. У центрі буржуйка, яка вже давно не працює. Очікувати тут на потяг пасажири не хочуть, оскільки всередині холодніше, ніж на дворі. Приміщення не опалюється навіть у найлютіші морози. А ось це захаращена обдерта будівля – візитівка ще одного відомого прикарпатського села – Татарова. Вже четвертий рік поспіль станція зачинена. Хоча щодня тут зупиняються десятки потягів – не тільки місцевого, а й регіонального сполучення. Серед маршрутних напрямів – Київ, Львів, Кременчук, Одеса. Сподівалася побачити, читали, що це дуже така історична давня будівля, що він 1700 якогось року ще відкритий, що буде цікаво подивитися, можливо, якась тут архітектурна пам'ятка. Хоча б можна було б десь дітям сховатися. Часто подорожують з маленькими дітьми. На потяг доводиться чекати просто неба. Нігде ні посидіти, ні віддихнути, ні согрітися. Да. Ми зараз замерзнемо, поки дождемося поїзду. Страшно і ужасно. Найбільша проблема, скажуться пасажири, відсутність на вокзалі облаштованих вбиралень. У ті, що є, заходити не ризикують. Це щось неймовірне. Подивіться і все стане зрозуміло. Будівлі вокзалів на балансі Львівської залізниці. Станцію в Татарові частково відремонтували кілька років тому, після численних прохань місцевої влади. І одразу ж зачинили. Невигідно утримувати. З цієї ж причини за останні 8 років тільки на Прикарпатті та Закарпатті Львівська залізниця закрила 14 станцій. А ті, що залишилися, реорганізували. Майже половина з них тепер без каз продажу квитків. Ще 40 не мають залів очікування. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Майже 2 тижні минуло після вибуху у житловому будинку Фастові. Тоді двоє людей загинуло, один чоловік був травмований. 77 мешканців залишилися без даху над головою. Вони й досі повертаються до зруйнованих квартир, щоб забрати хоч якісь речі. Як нині живеться людям та що спричинило вибух, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Наша квартира на 5-му поверсі. Ви бачите, де залишилася кухня частинка? Ірина показує те, що залишилося від її домівки. Квартира була розташована саме над місцем вибуху. На той момент її з маленьким сином вдома не було. Однак був чоловік. Мій чоловік знаходився в кімнаті. Знову ж бачите, зелені шпалери. Сів роздрукувати документи і трапився вибух. Він з усім цим майном, що в нас було, полетів вниз на 3-й поверх. Він був там під завалами. Чоловік Ірини дивом залишився живий та зумів самотужки вибратися з-під завалів. Наразі він ще у лікарні з посттравматичним синдромом. Унаслідок вибуху усі документи, заощадження на нову квартиру у Києві та бізнес-документація зникли разом із самим помешканням. Деякі документи, знову ж, як, що, кусками, просто кусками, я не знаю. Мешканці і досі навідуються до своїх зруйнованих осель, аби забрати уціліле майно. У дворі цілодобово працює пункт обігріву, а рятувальники продовжують працювати. Розбирають завали та готують приміщення до консервації. Офіційна версія слідства – вибух стався через витік газу. Попередньо залишається версія, що це все-таки була газоповітряна суміш. Сам чоловік, в якому стався цей вибух, він не згорівший. Якщо б це був сторонній якийсь вибуховий пристрій, то
Ну, принаймні, б тіло б його було б все пошматовано. Проте мешканці з цим не згодні. Кажуть, запаху газу не чули. Чоловік у квартирі, якого стався вибух, тільки-но повернувся із Східного фронту. Він приходив, уходив періодично. У нього в цей день будь-то би був день народження. І вони щось спразнували. І бачили вибухівку очевидці, які там були. Наразі постраждалим вже виплатили першочергову допомогу по 39 тисяч кожному. А місцева влада звернулася до Кабміну з проханням виділити кошти для придбання квартир. Я сподіваюся, що кошти будуть виділені, вони швидко надійдуть на рахунки в казначействі, і ми зможемо буквально за січень місяць вирішити оцю проблему. А зруйновану частину будинку планують відновити протягом наступного року, аби мешканці вцілілих квартир не залишилися без даху над головою. Магда Краєвяс, Івана Іліна, Андрій Ярковой, Віталій Коваленко. Новини, телеканал Інтер. У Хусті на Закарпатті знайшли немовля. Прикрите рушником у спортивній сумці – його залишили у під'їзді однієї з багатоповерхівок. Малюк замерз, надсадно кричав. Його відвезли до лікарні. Хлопчику вже дали ім'я і сподівається, що мати схаменеться і все-таки забере сина. Несамовитий плач немовляти розбудив Марту в різдвяну ніч. Спершу вона подумала, що прокинувся менший син, та хлопчик спав, а крик не припинявся. Жінка зрозуміла, він долинає з коридору, вийшла і не повірила очам. Я спустилася. Стояла сумка, я відкрила сумку, побачила дитину. У чорній спортивній сумці, прикритий махровим рушником, лежав малюк. Новонароджений хлопчик був роздягнений та холодний. Шокована знахідкою, Марта одразу зателефонувала у поліцію та швидку. Гіпотермія була, понижена температура 32 градуси по Цельсію. Надана вся необхідна дитині допомога, відігріту дитинку. Хлопчик здоровий. Здоровий, кормиться бутилочкою. На щастя, дитину вчасно доставили до лікарні. Від переохолодження немовля вдалося врятувати. Лікарі припускають хлопчикові 2 або 3 дні, а народжували його найімовірніше вдома. Пуповина перев'язана ниткою. За добу у пологовому будинку малюк став улюбленцем медсестер, а небайдужі жителі Хуста завалюють його подарунками. У мене серце розривається. Я зразу взяла і конвертик на виписку, і костюмчик теплий. Я бажала, щоб в першу чергу знайшлися батьки, які його будуть дуже сильно любити. Тим часом поліцейські намагаються знайти горе-матір. Обіцяють, якщо жінка була у стані післяродової депресії, покарання буде мінімальним. Ми звертаємося до всіх мешканців нашого краю та області з проханням повідомляти про всі будь-які факти, які вам відомі з даного приводу. Продовжує опікуватися немовлям і Марта, яка знайшла його. У жінки своїх 7 дітей. Вона сподівається, що мати одумається, інакше каже, готова всиновити дитину. Я не можу вам пояснити то чувство, яке я відчувала, коли я забрала ту дитину. То були і сльози, і паніка. Небайдужі назвали хлопчика Мартіном, проте в пологовому він усе ще записаний як невідомий малюк. Близько місяця дитина проведе у лікарні, а згодом, якщо маму так і не знайдуть, на нього чекатиме будинок малятка. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. У центрі Афін пролунав вибух. Пристрій залишили поблизу однієї з церков. Постраждали 2 людини. Поліцейського, який прибув на виклик, ушпиталили з пораненнями кінцівок та обличчя. Крім того, незначні травми дістав служитель церкви, який був поруч. Поліція оточила місце вибуху. Відповідальність за нього поки що ніхто на себе не взяв. Деякі ЗМІ повідомляють, що у цьому районі грецької столиці нерідко відбуваються сутички місцевих анархістів із поліцією. Майже 30 людей зазнали травму внаслідок землетрусу на Сицилії магнітудою 4,8. Труснуло поблизу міста Катанія на схилах вулкана Етна, що активізувався кілька днів тому. Зруйновано чимало будівель. Люди здебільшого дістали поранення через падіння кладки, коли тікали зі своїх будівель на вулицю. Десяток із них ушпиталили. За словами медиків, загрози їхнім життям немає. У Індонезії посилили рівень небезпеки через вулкан Анак Кракатау. Напередодні там почастішали викиди попелу, тож зону відчуження навколо кратеру розширили до 5 кілометрів. Жителям прилеглих районів радять носити захисні маски та окуляри. Нагадаю, 5 днів тому сталося виверження вулкана Анак Кракатау, яке призвело до цунамі. На островах Суматра та Ява загинуло понад 400 людей. Тисячі мешканців втратили дах над головою. У Євросоюзі
друзі заявили, що готові надати Індонезії необхідну допомогу. Сполучені Штати не виконуватимуть роль світового жандарма, заявив Дональд Трамп під час візиту до Іраку. За його словами, це несправедливо, коли інші країни використовують США та їхні збройні сили для власного захисту. Мовляв, Сполучені Штати намарно витрачають свої ресурси, зокрема фінансові, а натомість здебільшого не отримують нічого. У цьому сенсі, наголосив Трамп, його нещодавне рішення про поступове виведення військ із Сирії є цілком правильним. Америка не має провадити боротьбу за кожну націю на землі. У багатьох випадках це не відшкодовується. Якщо вони хочуть, щоб ми боролися, вони також мусять платити ціну. Тут йдеться і про грошову вартість. Отже, ми більше не будемо світовими дурнями. І люди вже почали сприймати нас серйозно, а не дивитися як на ідіотів. Після Іраку Дональд Трамп відвідав американську базу «Рамштайн» у Німеччині. Поки президентський літак заправляли, він зустрівся з американськими військовими, розписався на бейсболках та попозував для селфі. Тим часом у самій Німеччині публікували інтерв'ю тамтешньої міністра оборони Урсули фон дер Ляйн, в якому вона заявила, що не погоджується зі словами американського президента про цілковиту перемогу над ІДІЛ. Коментуючи рішення Трампа про виведення американських військ із Сирії, міністр підкреслила, що США досі нікому не пояснили, наскільки далекосяжними є їхні плани щодо Сирії. Та запевнила, що плани Німеччини у близькосхідному регіоні залишаються незмінними. Парламент Ізраїлю офіційно ухвалив рішення про свій розпуск. Причина розбіжності серед членів Кнесету щодо законопроекту про призов на військову службу ортодоксальних євреїв. Ініціатором ухвалення документа став прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу. Він сподівався, що його підтримують понад 60 парламентарів. Однак цього не сталося. Нові парламентські вибори відбудуться 9 квітня. Згідно з опитуванням, головним фаворитом буде партія Нетаньягу Лікуд. Лондонці пережили День подарунків або ж Boxing Day. Це коли офіційно стартує новорічний розпродаж. Такі традиції влаштовувати зимові сейли одразу після Різдва вже багато років. Народ іще на світанку шикується у черги, аби встигнути скористатися святковими пропозиціями та вибрати найкраще з асортименту. Більше дивіться удалі у сюжеті. Полювати на ідеальний презент починають від самого ранку. Тому вже на світанку біля найбільших торговельних центрів багатометрові черги. Крамниці відчиняються раніше, ніж зазвичай. Деякі чекають на перших клієнтів уже опівночі. Я тут вже 2,5 години стою. Що ви хочете купити? Одяг для дітей. Сьогодні все дуже дешево та й ціни цілком прийнятні. Я в будь-якому випадку встаю рано, ну а сьогодні прокинувся ще на півгодини раніше. Зате купив річ удвічі дешевше, аніж збирався позавчора. Штурмують крамниці не лише місцеві, а й гості британської столиці, які спеціально приїжджають на шопінг. Адже більшість торговельних мереж спускають ціни навіть до 75%. Я приїхав о 5-й ранку і вже їду додому. Скупився на 375 фунтів. Будь-якого іншого дня витратив би удвічі більше. Тому, думаю, сьогодні зекономив щонайменше 300 фунтів. Таке шопінг-паломництво в англомовних країнах, а зокрема у Британії, США, Австралії, Канаді та Новій Зеландії, відбувається щороку 26 грудня, наступного дня після католицького Різдва. За традицією, цей день родичі та друзі обмінюються подарунками один з одним. Усі презенти мають бути у коробках. Я один з тих людей, які усе купують в інтернеті, але моя дружина не любить онлайн-шопінг. Тому готова з досвіда стояти у довжелезних чергах, аби щось помацати та приміряти. Доведеться стояти тут через неї. Boxing Day започаткували у Великій Британії. Раніше, на наступний день після Різдва, залишки святкової вечері пакували у дерев'яні ящички та роздавали бідним. Згодом ця традиція зазнала змін та поширилася й на інші країни. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Близько 20 тисяч новорічних прикрас уже продали на одній з фабрик Київщини. Іграшки на будь-який смак і колір. Які з них користуються попитом та скільки вони коштують, розкаже Галина Якушка. Пані Олена працює на фабриці з виробництва ялинкових прикрас вже 35 років поспіль. Вона видуває кульки, з цього й починається весь процес створення прикраси. Наготовки називається вона кулька. Кулька для того, щоб тарівку.
Таку кульку посріблюють зсередини. Для цього в неї заливають спеціальну хімічну суміш, аби прикраси якомога яскравіше блищали на ялинці. Через булочку набирається хімічний розчин. Потім вже іграшка купається в звичайній тепленькій водичці. І під її теплоти іграшка срібниться зсередини. Залежить від температури води. Може, якщо чим більша температура води, тим бистріше реакція відбувається. Після цього кожну прикрасу покривають кольоровою фарбою. Іграшка при цьому зберігає свій блиск. За день фарбують до 2000 куль. Окунається у банку з фарбою. Далі іграшки заходять до печі, де під дією ультрафіолетних промінів фарба висихає. А зараз невеличкий фокус. І виходить ось така червона куль. А це вже цех художників. На виробництво такої іграшки йде від 30 хвилин до півтори години. Секретів малювання тут не відкривають, лише кажуть, використовують олійні фарби та блискітки глітер. Що зображати на прикрасах, погоджують кілька художників фабрики разом з дирекцією. Обирають те, що, на їхню думку, припаде до душі більшості покупців. Мальчик і щенок називається. Собирательні образи, оттуда собачку, там домик, где-то йолочка, мені понравилось. Так в кучу і виходить. Всі іграшки ручної роботи, тож розкуповують їх на ура, ціна від 20 до 300 гривень. Ну, найбільше у нас продукт йде, це україночка, козаки, Київ, флаг. Необична іграшка, намальована вручну, а Київ те, що, ну, Київ – це столиця України все-таки, так. Люблять Україну нашу. Є й прикраси, які не продаються, на них намальовані копії відомих у всьому світі картин. Різні картини, наприклад, Пабло Пікассо, «Дівчинка на кулі», або картина Клод Моне, Ван Гога, «Зіркова ніч». Безцінна така іграшка, тому що дуже важко нанести все-таки саме на іграшку. Це не так, як на звичайне полотно перемалювати. На іграшці набагато важче розмальовувати. Малюють новорічні прикраси цілий рік, інакше іграшок може не вистачити для всіх бажаючих прикрасити свою ялинку. Галина Якушко, Андрій Ярковий, телеканал «Інтер». Ялинка під водою. Так незвично вирішили відсвяткувати Новий рік миколаївські аквалангісти. Сюрприз для маленьких плавців влаштували в басейні. На дні закріпили ялинку, прикрасили її гірляндами. За допомогою досвідчених інструкторів юні спортсмени пірнали на глибину 6 метрів. А там на них чекав ще й Дід Мороз. Найприємнішим моментом тренування стало отримання подарунків. Їх треба було діставати з мішка, що висів догори дригом. Сотні виконувачів обов'язків Санта-Клауса з різних куточків Бразилії зібралися у Ріо-де-Жанейро на фестиваль «Бороди на відпочинку». За святковою традицією, кожен дідусь має підстригти свою бороду і таким чином відзначити завершення напруженого різдвяного періоду. Після цього санти з голови пірнають у відпочинок, співають пісень, смакують традиційні страви і п'ють пиво. А у Німеччині невдоволена різдвяними подарунками дитина викликала поліцію. Про це повідомляє місцевий телеканал. Коли правоохоронці прибули на виклик, побачили неймовірно розлюченого 9-річного хлопчика. Він показав їм список бажаних подарунків і запропонував порівняти з тим, що знайшов під ялинкою. Поліцейські справді жодного збігу не побачили. Зрештою, вони пояснили дитині, що Санта-Клаус через свій вік міг усе переплутати. Менше розчарувань і більше приємностей бажаю вам сьогодні. О 17:40 Олексій Фадєєв підіб'є перші підсумки дня. А я прощаюсь з вами до завтра. Побачимося на Інтері.